Для керівників миколаївського бізнесу та шукачів роботи відкриваються нові можливості. Миколаївський обласний центр зайнятості підписав угоду про співробітництво із регіональною торгово-промисловою палатою. Практику співпраці Миколаївської обласної служби зайнятості з регіональною торгово-промисловою палатою поновлено після кількарічної перерви. Угода між двома соціальними партнерами об'єднує зусилля, спрямовані на створення в регіоні нових робочих місць, збільшення кількості вакансій та роботодавців, які їх пропонують. Я дякую за порозуміння керівнику і президенту торгово-промислової палати. Ми в першу чергу сподіваємося на допомогу з боку торгово-промислової палати в плані залучення нових роботодавців, які будуть співпрацювати з службою зайнятості. В свою чергу для представників бізнесу відкриваються перспективи підбору необхідного висококваліфікованого персоналу. Адже представники бізнесу кадровій проблемі не завжди приділяють достатню увагу, допоки з нею не зіткнуться. Сегодняшняя ситуация накладывает очень большие требования к тому персоналу, который сегодня приходит на работу, который сегодня работает на наших предприятиях. Поэтому вопрос подготовки необходимых кадров, которые сегодня нужны, является одним из основополагающих для того, чтобы успешно работала наша промышленность, успешно работал наш бизнес. Мы определяем очень серьезное внимание этому вопросу и, оказывая содействие по роду своей деятельности как торгово-промышленная палата, для нас, безусловно, важно подписание таких меморандумов, подписание таких соглашений. У зустрічі взяла участь заступник голови Державного центру зайнятості Наталія Зінкевич. Протягом двох днів представники керівництва Державної служби зайнятості здійснювали моніторинг нового регламенту роботи, який впроваджують по всій країні. Легалізацію зайнятості та створення нових робочих місць київська гостя обговорила із представниками обласної влади. Павло Москальов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.